Ахтунг, автор про нацизму, ніколи не хоче образити, бла-бла-бла, людина це і так розуміє. Всім привіт, з вами знову я, ваня 464, і сьогодні я нарешті повернув ту стару рубрику, яку я, яку я коли вже колись почав, а зв'язана вона і називалась, в принципі, про крінжові москальські коментарі. Ну, хто пам'ятає, хто от мого каналу, той пам'ятає, якщо. Ви не бачили раптом це відео, то ссылка в описі під цим відео. Подивіться, долі було доволі класних відео. Якщо вам зайде, якщо вам зайде така рубрика, дайте знати, напишіть коментар, поставте лайк, ну і підпишіться на канал. Да, Напишіть коментар, чи, в принципі, така рубрика окей, і чим далі мені робити. Ну а сьогодні ми відправляємось очередной раз в саму справжню дурку. Як ви вже зрозуміли, ми будемо дивитись на крінжові москальські коментарі, ну і з них ржать. Ну, а як ви вже зрозуміли, ми сьогодні будемо ходити про такій палаті, де просто написано на дверях особо небезпечні пацієнти. Ну, а ось і перший пацієнт. В общем, що ми тут бачимо? Ну, класична пропаганда. Пропаганда того, що Бандера був якоби нацистом. Ну, ми всі знаємо ті байки, байки росіян про те, що він нацист. Звісно, я на Ютубі таке дуже сильно засуджую, і нацизм призираю і вважаю це самою гівняною ідеологією, яка тільки може бути. До цього всього Бандера навіть сидів у німецькому концтаборі. А ще Бандера був націоналістом, якщо вже так подумати. Ось стаття Вікіпедії. Націоналізм це ідеологія напрям політики, базовими принципами якого є теза про цінність нації як найвищої форми спільної єдності та й первинність державотворчому процесі. Одним словом, ніякого фашизму і, і нацизму тут точно немає. Тепер давайте подивимося, що таке нацизм. Нацизм це форма фашизму, яка. Проявляє зневагу ліберальної демократії та парламентаризму. Націонал соціалізм включає в себе диктатуру, крайній антисемітизм, словонофобію, ан антикомунізм, науковий расизм, перевагу білих і со соціальний дарвінізм і використання Єв Євгеньки. І Тут на мене ображається, я не підтримую таку ділогію, залісу ждаю нацизм і фашизм. В общем, я вважаю ці дві ділогії жахливими. в общем, а це ще тільки прочитав, це виключно документальних тілях. Наступний наш пацієнт напевно просто уже точно має невилікований діагноз, так як просто почитайте. Я, хоч не росіян, і не жив ніколи в Росії, але я, принаймні, російську хоча б більш-менш якось знаю. І просто прочитайте це, як це бачу перший раз, я чуть не... Не, попла... не заплакав від сміху і просто ну, не здох від сміху. Я не знаю, що тут можна сказати, просто... Не знаю, ну не знаю, ну це, ну, це смішно, блін. Просто вдумайтесь цей текст, почитайте слова, боже мій, як так можна? І, і просто я не знаю, ну... І смішно в тому, що така от малолетка, яка навіть не знає, як два слова зв'язати, пише, просто почитайте, що пише. В общем, що Україна, типу, дурна, э... А типу, що ми дружимо своїми ворогами, які на нас раніше нападали, а що Рашка, типа, така хороша допомагала нам. І, типу, зараз теж допомагає. Ну, в принципі, знаєте, я не знаю, ну якщо оце можна назвати допомогою. І оце. І оце. І оце, то я просто вже навіть не знаю, що тут казати. Ну, а ми тим часом з вами йдемо до наступного пацієнта. І. Тут ще жорстче. Просто мене вже я, здається, про це вже розказував попередньому відео. Е, я точно пам'ятаю, але мене от мене отакі от коментатори, от, такі от росіяни найбільше бісять. Тобто, з їхніх слів, вони воюють не на повну силу. Ну, і типу, якщо б вони воювали на повну силу, вони змогли нас знищити за 15 хвилин. Ну да-да, щось я таке вже десь подібне чув Київ за 3 дня. Та мені, в принципі, подобається оце їхнє виправдання. Тих своїх воєнних сказати, помилок, тобто те, що вони нічого не можуть, тобто досягти і говорять, що, типу, ми воюємо просто на повну силу. Так просто тоді немає сенсу. Типу, навіщо нападати, якщо воювати на повну силу? Суть такої війни Загрнської це захопити країну. Але але як ти можеш захопити країну, якщо ти можеш воювати на повну силу? По-перше, плюс це й не вигідно воювати країни не на повну силу. Навіщо просто в країні сидіти і чекати, може сказати. По факту це не війна, а приколи чи ще щось, бо просто якщо це війна, то у війни тіпа, є задачі. Наприклад, я маю зараз бо, типу, там, не знаю, захопити країну, підкорити її. Там, і, в принципі, плюс не вигідно взагалі країні інші вести отак-от війну на повну силу, бо солдати гинуть і обох сторон. І техніка зникає, тобто якийсь сенс? Тобто, ну це такий бредовий Бідове виправдання, що просто слів немає. Поки я монтував це відео мені попався ще один пацієнт. А наші пацієнти виявляються з нацистськими нахилами. Так як просто подивіться, расизм – це це найбільше одна з найбільших складових нацизму. Я ще раз повторюсь для Ютуба, я засуджую нацизм. Ну а поки я ще монтував це відео, я наткнувся на вот такого, такого щеліка, який просто тут. В общем, осуждаем засуджуємо дуже от вот слова, засуджуємо. Я не на нацист, я нормальний, в общем, спредъявив. Мені коротше, що моє відео якесь там подивіться на це, Ну, якби що, я тут бачу за цензури, но просто. Я не знаю, ну, это просто, знаете, офигеть, офигеть, ну я не знаю, ну злые там, они такие актив реально, я их были, реально в таких актив, я просто не знаю, ну ютубовую руку пожав, не знаю, блин, они реально такие актив. ну, ну миллиард, миллиард правильных, это офигеть, ну я не знаю уже, тут просто все они у розы, короче, всякая фигня, э ля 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 всякий бред, в общем, ну Одним словом, це ще комусь там вражає, Ну, якийсь, коротше, малолітній чел. Я, я не призиваю вас у кібербулти. ну, якщо хочете. В принципі, я, я, але я на цього не причетний кажу, я не призиваю вас у кібербулти. Звісно, таких людей, не знаю. Вони просто це єдине, що можуть робити, це. Все. Поскаржитись за от. Все. Я ж, все о, так, просто робота жалуйте. Дякую, що дивилися до кінця. Став лайк і підписуйся на канал. Якщо на цьому відео набереться хоча б 20 лайків, я постараюся випустити продовження, так як коментарів багато. І разом з ними багато таких от ненормальних, за яких можна поугарати.